Доброго ранку усім, хто зараз з нами. Новини в ефірі. Причиною цвітіння води на Тернопільському ставі є висока температура повітря, мала проточність води та забруднення водойми нечистотами. Про це розповів доктор біологічних наук Василь Грубінко. Такий вигляд має вода вздовж східного узбережжя Тернопільського ставу поблизу Циганки. Доктор біологічних наук Василь Грубінко розповідає. Це водорість вже в Тернопільському ставі, ну, як мінімум, років 30 є. Але питання в тому, що таке масове домінування, до 80, навіть до 90%, воно, звісно, річ пов'язано, перше, це з температурою, друге, з стоячою водою, і третє, це з підживленням. В першу чергу, підживленням фосфору. Фосфор у нас попадає з дощовими водами, це мийні засоби фосфорного типу і інші, і органічні речовини за рахунок каналізаційних дощового змиву, ось які їх підживлять. За словами Василя Грубінка, надмірне розмноження водоростей може призвести до масової загибелі риби. Три акції за останні 5 років заріблення ставу відбулися. Останнє цього року риби, ну, м'яко кажучи, масово не розмножилися, тому що вона гине. Бо якраз через те, що недостатня кількість кисню, і потім не зелені, а пізніше синьо-зелені водорості, вони б'ють її рибу. Бо синьо-зелені водорості настільки токсичні, що вони можуть викликати нейропаралітичні реакції у риб, тобто цей нервовий параліч, ну і відповідно загибень. Риб особливо дорослих особин. Тернополянин Василь Параїл майже щодня приходить на Циганку, аби порибалити. Це зменшується кількість поголов'я риби, тому що кисню немає. Колись озеро ще до того, що навіть його не чистили, озеро було дуже гарне, зелене, не було зелені, то все. А зараз дуже багато побуті хімії, та хімія попадає через різні, особливо коли дощі йдуть, з каналізації тече все озеро, і воно забруднює озеро і сприяє розвитку цієї зеленої водорослі, яка поїдає дуже багато кисню з води. Тернополянка Лариса Бібік біля ставу відпочиває, купається. Я вже скільки тут живу, купаюся. Потім тут є душ, можна помитися. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Близько 400 дітей проводять літні канікули у дитячому таборі «Веселі канікули з Богом» при Архікатедральному соборі в Тернополі, повідомив один із організаторів, отець Роман Демуш. Участь у таборі беруть діти віком від 5 до 15 років. Там побувала наша знімальна група. Діти та батьки збираються на подвір'ї Архікатедрального собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Учасники реєструються. До мене підходить дитина, я пишу її прізвище, ім'я, потім дату народження, де вона живе, церкву, в яку вона ходить, і номер батьків. Потім ми чіпляємо їм браслети, щоб ми знали, чия це дитина, яка команда, і так легше нам працювати в групі. Надія Шуплак привела до табору 8-річну онучку Катерину. Пішли в неділю до церкви там того тижня і знали, що тут буде такий, а вона дуже хотіла. І вирішили прийти, задоволена, дуже рано переживає бабцю, чи ми не спізнимося. Я вважаю, що табір це дуже хороше, бо дитина тут більш така буде спокійніша, знайде багато друзів. О 10-й ранку стартує ранкова руханка. Проводять її дівчата-аніматори. Ми танцювали з дітьми дуже багато танців і руханок. Звичайно, що для цього нам треба підготуватися. Аніматори дуже багато мусять спочатку практикуватися, аби зробити це дуже якісно і щоб дітям було цікаво. В мене група 10-11 років і це просто бомбезні діти. Вони дуже класні, дуже чемні. Я їх неймовірно люблю. 9-річна Катерина Верещук у таборі вперше. Я просто ходила на дитячий день, але не по команді. Першу ти чергу, з оранжевими пов'язками ще ніби, не стоїть, добре? А після того ти сказала, що 18 червня табір. А мені все рівно не було, що літом робити. Супер! Епіск команди Зелепорту, вони 20 чітко пошуковані. Супер, я і ці! Далі спільна молитва з отцем Романом Демушем. І Сина, і Святого Духа. Амінь. Словенна тині жінками. І благословений плідлона Твого,
бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину. Дітей розділили на вікові групи. Протягом дня з ними займаються 28 аніматорів, каже отець Роман Демуш. Тематикою цьогорічного табору «Веселих канікул з Богом» є тема «У пошуках маленького принца». Ми роздумуємо над цінністю людського життя, над прекрасністю життя, над красою властивого життя, подарованого Богом, а також над сімейно-родинними стосунками, над цінностями, які ми покликані переживати у сім'ї. І все це в часі такої мандрівки разом з маленьким принцем. О 10:30 табір вирушає до загальноосвітньої школи номер 3. На подвір'ї навчального закладу діти танцюють і граються. Я дізналась про табір від брата. Він мені розказав, що він дуже цікавий, я вирішила сюди піти попробувати. Мені тут дуже подобається, тут дуже весело, і я буду цей табір відвідувати. Для молодших дітей табір тривав до 13-ї години, а для старших – до 17-ї години. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини. Літній дитячий табір «Веселі канікули з Богом» при архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці у Тернополі проводять в 9-те, каже отець Роман Демуш. Триватиме він до 28 червня. За добу у Тернополі народилося 15 дітей. У перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 3 хлопчики і 2 дівчинки, повідомила чергова акушер Оксана Острожинська. І у пологовому будинку, що на мікрорайоні Сонячний, народилося 3 хлопчики і 7 дівчаток, розповіла медсестра Марія Іванець. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Зустрінемось з вами о 8:00.